Добрий ранок, друзяки! Сьогодні нас чекає друга частина відео про DD150. І якщо в попередніх відео ми розібрали теоретичні зміни, які відбулись між 2018 і 2020 роком, то зараз ми подивимось, як на практиці все це виглядає, чим ця машина цікава, наскільки вона швидко чи повільно бурить. Обов'язково заміряємо час виконання отворів. І в нас така сьогодні специфічна цікава робота. Ми будемо бурити під хіманкера отвори маленькі, діаметром близько 20 мм, на глибину всього-навсього 150 мм, але це буде знизу до гори. Дивимося. Привіт. Привіт. А де каска? Каска в сані. Це мої дві. Вони вже підписані. Одна. І таке буває. Розкажи, що ми сьогодні сверлимо? Сверлимо в ліфтовій шахті, сверлимо 20-й діаметр по потолку із колектором зі збором води, щоб не затопити ліфтові. Ага, це не кожен може таке просверлити. Професіонали. Можуть ті просверлити, яким двигателі не жалко втопити. Ну, це пів отвора просверлив. Двигатель втопив, і далі заказуємо нас. А ми можемо не втопити, правда? А ми можемо. Ми скільки дружимо і можемо не втопити. Бач, нарисовано. Не можна коронкою без колектора сверлити потолок. Все предоставлено і показано. Працюємо зі станини. Кріпимось в стелю. Місце роботи у нас сьогодні – ліфтова шахта. Потрібно максимально насухо все це зробити, наскільки це можливо насухо зробити, коли ти буриш 20-м діаметром алмазною коронкою. Звичайно, ми будемо використовувати пилосмок, хілті і колектор. Але особливість все-таки в тому, що це не зверху вниз, не буріння в стіну, а знизу вверх. Як тобі нова машинка? Є різниця зі старою роботою? Так, не біжить. Ну, це звісно, а так по відчуттям, по робочим. По робочим? На одному отверстії не дізнаюся. Потрібно півдня, так само як на машині. За 5 метрів, що ти проїхав, нічого не узнаєш. А в мене 15 сантиметрів тільки. Яка специфіка виконання подібних робіт? Ну, безумовно, забезпечення герметичності роботи колектора. Потрібно, щоб нічого не протікало зверху на мотор, по тій причині, що якщо буде мотор затікати, він просто в якийсь момент перестане працювати, або почне спрацьовувати захист електричний від короткого замикання. Хто топив мотори, він знає, як це відбувається.
будь-якому випадку, якщо мотор затікає, найменші втрати – це той випадок, коли мотор просто просох і почав далі працювати. Арматура. Ага. Якщо арматура, то значить повністю керо. Але сухо все. Мотор сухий. Ось так от технології дозволяють заробляти кошти. Так. І бурити з водою, але без щоб води було сухо. Але не завжди так буває, тому наша основна задача не тільки пробурити отвори, не тільки закачати хіманкера. І тут ще один є момент. Хіманкер на своєму місці, а нас просять, щоб ми встановили скобу. А скоба не завжди має правильну форму. І так як скоба не завжди має правильну форму, її не завжди легко встановити. Скоба – це взагалі така штука неприємна, якщо чесно. Я розумію, чого замовники хочуть, щоб це робили люди, які це робили багато разів. Тому що якщо дати цю задачу хлопцям, які це ніколи не виконували, може бути фейл. Не вважаю, що вони загнуті по-дурному. Тепер я розумію думки заказчика, що ми маємо їх ставити, бо з ними треба позайматися. Нам оця колбочка треба. Потрібно, щоб воно входило і виходило. Оп. І майже як так і було. Бач носик, бач ребра. Угу. Хімія двохкомпонентна, вона тут змішується. Пробуй. І все. Перші каплі з хімії, якщо ти відкрив, потрібно зливати. Тому що відкривається один балон і все. Угу. Потім відкривається другий балон і воно перемішується. Але ти поначалу забив одним балоном. Угу. І воно там не схопилося. Бач, поначалу красне, потім темніше. Ну, зараз погано видно. Ну, да. Оце, Саня, професіонал. Розсовуємо максимум, впираємося. І раз качок. Два качок. Три качок. Ой, з половиною. Наступна. Засовується максимум. І потрохи винімається. Раз. Два. Три. Чотири. От тепер засовують хімію. Приблизно отак хімія повинна виступити. Це значить, вона повністю... Напиталась там, забила... Ні, повністю отвір всі щелі позабивало. Наперед вам скажу, що після нашої роботи на цьому об'єкті з'явиться ще інженер Хілті, який проведе випробування і потягне ці скоби з тою необхідною для замовника силою. Перевіриться це динамометром. І це буде найкращою перевіркою для наших робіт. Хоча, безумовно, ми абсолютно впевнені, що ми все зробимо правильно. І ці скоби витримають потрібне навантаження. Але не повинно бути ніяких сумнівів в тому, що ці анкера тримають потрібне навантаження по тій причині, що, як ви знаєте, ліфт – це пристрій для перевезення людей. І ціна похибки дуже велика. Тому якщо наш оператор щось зробить не так, ми можемо за це дуже дорого заплатити.
Так, тепер давайте по самій задачі. Сама задача. Потрібно виконати в одній ліфтовій шахті 6 отворів знизу вверх діаметром 20 мм, глибиною 150. І в другій ліфтовій шахті потрібно виконати те ж саме. Це 3 скоби по 2 отвори в двох місцях 6 скоб. При бурінні отворів алмазною коронкою, ви знаєте, що подається вода, і ця вода вимиває всю пилюку з отвору. І це дуже добре для встановлення хімічних анкерів при одній умові, що повинен бути спеціальний анкер, який ставиться якраз в абсолютно гладкий отвір після алмазної коронки. Для більшості анкерів потрібно шарошити отвір шарошкою спеціальною. Але є такі анкери, як Hilti RE500, і для нього не потрібно нічого шарошити. Його можна навіть встановлювати в пологі отвори. В даному випадку отвір ідеально вимитий водою і не потрібно його навіть продувати. Бо ви розумієте, що отвір вертикальний знизу вверх і вся грязюка просто стікає в колектор і витягується цим же пилосмоком. Тому після того, як Олександр пробурив всі необхідні отвори, найважливішою частиною задачі є закачати достатню кількість клею. І єдиним показником правильності цього є те, що клей після встановлення скоби має з'явитись на поверхні бетону. І якщо так відбувається, значить клею закачано достатньо. Друзі, як ви розумієте, по аналогії можна встановлювати за допомогою хіманкерів будь-які кріплення. Будь-які матеріали, це може бути навіть якісь крихкі матеріали по типу газоблок, керамоблок. По суті, хімічний анкер тримає краще, ніж сам базовий матеріал. Тому, якщо у вас є подібні задачі, будь ласка, звертайтесь, контакти під відео. Можливо, комусь із ваших знайомих потрібно встановлення хімічних анкерів. Перешліть їм посилання на це відео. Я думаю, що їм буде цікаво. І в нас на каналі є декілька таких відео подібних. Всі посилання будуть зверху. До речі, щось так виходить, що в основному Олександр виконує встановлення хімічних анкерів. Весь час він потрапляє в кадр. Олександр – хімічний хлопчик. Ну, не в тому сенсі, що він на хімії, а в тому, що він любить і встановлює. Друзі, дякую за перегляд. Нехай щастить.